Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Маємо обід наживо, маємо ефір наживо, саме в обідню пору. І будемо говорити, знаєте, про таке поняття, яке нині можна назвати поняттями антиподами. Це війна і туризм. Але насправді, як Луцьк цей період війни відживлює, так скажу вам навіть таким словом, свій туристичний потенціал. Ну і зрештою, чого чекати після перемоги і чи буде цікавим Луцьк для іноземних туристів, коли ми обов'язково, нагадую, переможемо. У цій студії наживо Катерина Талібська, вона начальниця управління туризму та промоції міста Луцька. Мої вітання вам. Доброго дня. Ви знаєте, це правда, антиподи, і ви про це писали в одному із інтерв'ю, але як ці антиподи, війна і туризм, ось вже, я скажу, понад п'ятий місяць, все ж таки прижилися в Луцьку, і люди, незважаючи на те, що не можуть поїхати в Одесу, де море, на жаль, поки що не наше і заміноване, можуть побачити туристичну перлину Західної України, місто Луцьк. Ну, це правда, тому що там, де є небезпека для життя, там не може бути якогось відпочинку, хоча приклади інших країн у світі свідчать про зовсім протилежне. Наприклад, така країна, як Ізраїль, вона за весь час свого існування, вона перебуває в якомусь такому стані, терористичні акти, але тим не менше туди масово приїжджають паломники, туристи з усього світу. І якщо говорити про Україну, то у нас війна вже 14-го року, так, і тоді, звичайно, це було не повномасштабне вторгнення, але на 5% території нашої держави відбувалися воєнні дії, так, і ми багато розповідали туристам з-за кордону, в першу чергу, про те, що, власне, на 5% відбувається війна, а решта території, вона придатна для відвідування, для знайомства з історією, культурою нашої країни. З лютого місяця, коли почалася війна, тяжко було взагалі думати про розвиток туризму, і мені особисто було якось незвично говорити про туристичну галузь, про відпочинок, про промоцію міста в такому вигляді, як ми звикли про це говорити і здійснювати якісь заходи і проекти. Тому що ми всі почали працювати в першу чергу на забезпечення внутрішньопереміщених осіб, які до нас почали їхати зі Сходу, з Півдня, з Києва, з Київщини. Ми намагалися якось зробити комфортним їхнє перебування у нашому місті. І хочу подякувати усім представникам сфери гостинності. Ми коли говоримо про туризм, то говоримо про гостинність в першу чергу. Це готелі. Це готелі, це заклади харчування, які взяли на себе оцю функцію прийому. І безкоштовно багато з них просто поселяли у себе цих людей, тому що були ті, хто, звісно, міг оплатити своє перебування в готелі, так, а були і ті, які приїжджали з однією торбиною, і їх потрібно було обігріти, і в першу чергу їх треба було поселити і нагодувати. Ось, до речі, от на Лесі Українки всі знають про ваш такий туристичний об'єкт, це ось фактично місце, куди можна звернутися і отримати всю інформацію щодо туристичних локацій. Це місце теж було тим, куди приходили люди, внутрішньопереміщені, аби отримати інформацію, а де поселитися можна, так, і де можна побути. Центр туристичної інформації, як і багато тоді бізнесів, так, закладів, ми були зачинені деякий час, а вже от після 6 березня ми відчинили свої двері і от, власне, почали роботу таким логістичним центром, куди можна було прийти, дізнатися, де зареєструватись внутрішньопереміщеній особі, де отримати гуманітарну допомогу, де ці пункти гуманітарної допомоги, де поселитися, де поселять безкоштовно, а де за якісь мінімальні кошти. Де відкрилися безкоштовні їдальні, у нас же ж є безкоштовні їдальні. Ну і, звісно ж, ми розповідали про місто. Основна наша функція – все-таки знайомити людей з містом, і ми її так чи інакше виконували. Можливо, ми трішечки навіть взяли на себе роль, власне, разом з гідами міста, таких психологів, тому що ці люди, які приїжджали до нас з Чернігова, з Київщини, з Маріуполя, з Харкова, вони були дуже налякані, і їх треба було дуже акуратно їм проводити ці екскурсії, так, ці прогулянки містом, щоб не сколихнути якихось таких струн болісних. Ви знаєте, Катю, от одразу ви сказали про Маріуполь, про Харківщину, про Чернігівщину. Чернігівщина, можливо, ще десь на Волинь проїздила, бо це така лінія Полісся, як-не-як, але чи вдалося зруйнувати
врахувати, знаєте, такий пункт, як завжди вони говорили про той бандерівський край, куди боялися їхати ось цим напрямком роботи? Бо я впевнена, що вони вперше були в Луцьку. Я переконана, що екскурсії, прогулянки містом, вони 100% відкрили, зробили приємне відкриття нашого міста, так, слога нашого міста «Приємне відкриття», і я переконана, що вони відкрили для себе цю частину України, це місто, цей край, Волинську область. І навіть зараз я вже зустрічаю в Інстаграмі, наприклад, люди, які до нас переїхали з Донеччини, блогери, які починають розповідати про наше місто, так, про його якісь цікавинки, туристичні атракції, де смачно можна поїсти і що відвідати, які заходи відбуваються. І це, насправді, важлива частина нашої роботи – захопити, закохати в наше місто. І коли це вдається, це... Ви знаєте, це вже... одразу, коли ви сказали про блогерів, чомусь в мене така виникла асоціація. Всі ми пригадуємо резиденцію натхнення. Так? Коли приїздили до нас письменників, всі пригадують Забужку і Дереша, і не тільки його, які приїздили писати про наше місто. Це буквально було, знаєте, отак, плюс-мінус рік тому. І навіть книга вже ось-ось на часі мала би з'явитися, «Вежа через О». А можливо, раптом буде продовження цієї резиденції в мирний час, коли ті, хто побачив місто вперше, напишуть свої розповіді про наш Луцьк. Як ви думаєте? Я переконана, що будуть. І у мене вже є погодження, згода одного із резидентів, який мав приїхати до нас в цьому році на другу резиденцію. Це Дорж Бату. Ми з ним переписувались в останній вечір перед війною. І я чекала 24 числа якраз відповідь від нього, але прочитала про те, що... Блять, Київ і Харків, але він пообіцяв, що як тільки наступить мир, ми обов'язково проведемо цю резиденцію, і він до нас приїде до Луцька. І так, за результатами першої резиденції... Рік тому, чи плюс-мінус? Це рік тому було... Якраз от травень-червень у нас відбувалася резиденція. Це була Оксана Забужко, був Макс Кідрук, Мирослав Лаюк, Любко Дереш, Катерина Калитко. Ось вони кожен по тижню у нас перебували. І так, є у нас 5 творів, я їх всі читала. Це чудові спогади про наше місто. І я мирне, до речі, повністю мирне. Мирний так, час. Мирне місто. І мені здається, що ми справилися з тією метою резиденції, промоція міських просторів, так, розповісти про вулиці, про якісь об'єкти, людей міста, так, про його емоції і настрій. Читаючи ті тексти, я розуміла, що ми справилися. І так, ви от сказали про назву «Вежа через О», ми обрали саме таку назву, тому що якраз в той період було декілька таких суперечок щодо правильної назви того чи іншого об'єкту. І, зокрема, вежа князів Чорторийських. Ми дуже багато боролися, тривалий час, і Google Мітки, і Вікіпедія, що має називатися через букву О. І, не Чарторийський, а Чорторийський, тому що це український князівський рід, який походить від Чорторийських, а в літописах Черторийськ через букву Е, що означає черта, межа, на межі, так, на якійсь границі. З чортом, я так розумію, відношення абсолютно немає. Абсолютно ніякого правильно? Відношення до чорту, і тому не потрібно ніяких забобонів сюди доєднувати. Так, це є українська назва князівського роду. Так, вони потім ополячились, але це було значно-значно пізніше. А пізніше ще й були російський етап, так, і мені здається, що теж ось це буква О, яку вони часто вимовляють як А, і от, власне, воно так і закріпилося за цією назвою. І, власне, презентація спілкування з Оксаною Забужко відбувалася саме на цій території біля вежі князів Чорторийських, і вона от тоді висловила «Вежа через О». І от воно нам якось так відклалося, і ми вирішили так назвати книгу. Такий образ. До речі, от якраз на продовження наших таких фішок, ми зараз помандруємо в нашому ефірі, такими, знаєте, туристичними фішками нашого міста. Якщо ви забули, то їх можна відвідати. Коли немає повітряної тривоги, обов'язково відвідати в нашому місті, знаєте, нагадати собі. Я впевнена просто, що ми не знаємо всі лучани наших місцевих кликунів,
я впевнена, просто я сама на собі це перевірила, де вони стоять, можна пройтися їхньою мандрівкою. Ну і згадаємо зараз про вежу Чорторийських, фішки нашого міста. Ну нам так рейтинг зараз складемо. Нагадаємо, бо я впевнена, в цьому інтерв'ю, яке я перечитувала від вас, є і музей сучасного українського мистецтва. Ну але це знову ж таки треба заплатити кошти і далеко проїхатися. Але ми зараз так попробуємо і бюджетний варіант вам розказати, і про те, що можна побачити, щоб себе розвивати. Ну так, Луцькі кликуни – це теж одна із таких атракцій, це нові якісь такі туристичні продукти, які ми створювали, щоб зацікавити туриста надовше залишитися у місті. Скільки їх сьогодні є, якщо я не помиляюсь, бо я вже сама заплуталася в їх кількості, бо їх неодноразово викрадали, це десь 13 скульптур. Ми от, власне, на початку цього року встановили ще дві скульптури, які на дамбі в Центральному парку культури і відпочинку Лесі Українки. І кожен із них ознакований QR-кодом, навівши на який можна прочитати його історію. Ми створили легенди, придумали назви. До речі, спільно з лучанами ми їх обирали, ці назви. От. І створюється такий цілий маршрут, який можна обійти. А гіди пішли далі, вони створили екскурсії. І особливо користуються популярністю серед дітей ці екскурсії, тому що від імені того чи іншого кликуна розповідається та чи інша історія про місто. Ось це цікавіше, тоді засвоюється матеріал. У нас можна відвідати будинок скульптора Миколи Голованя, так? Теж об'єкт, який один із найпопулярніших, і особливо він цікавить іноземців. І коли ми були от на закордонних виставках, то іноземці дуже багато розпитували саме про цей об'єкт після Луцького замку. Волонтери, які приїздять в цілях гуманітарних, ідуть до Миколи Голованя, до цього будинку? Вони ідуть і за загальним маршрутом оглядовим, і обов'язково в цей маршрут включений відвідування будинку Миколи Голованя, і сьогодні там зустрічає його дружина вже тепер гостей. Ось, але від цього вона якось по-іншому, мабуть, розповідає вже, і нові настрої з'явилися на подвір'ї цього будинку, але не менш там цікаво і атмосферно зараз перебувати. Ну, мабуть, замок буде далі по маршруту. Замок, мав би бути першим, так, якщо говорити вже про фішки, тому що це основний об'єкт такий туристоутворюючий, який найбільше приваблює. І часто туристи, якщо їдуть по маршруту західної на заході України, так, то вони можуть відвідати лише замок, що нас дуже ображає, тому що насправді у Луцьку можна багато що побачити, а тепер, якщо вважати Луцьку міську територіальну громаду, то ще є об'єкти. Звісно, замок із тими виставками, які там розміщені, і, зокрема, художній музей, який є надзвичайно цікавий і має цінні колекції. Звісно, зараз вони є евакуйованими, це є основна вимога в воєнний час. І дякувати Богу, що у нас дуже активно спрацював Волинський краєзнавчий музей, адже вони всі цінні експонати у всіх відділах евакуювали, і вони є схованими в сховищах. Але знаєте, навіть мені пригадується величезна робота Рібери на вході. Так, я впевнена, що це полотно 16 століття, якщо не помиляюся, евакуйоване. Без дивіться, умови. Повітряна тривога в замку, є куди сховатися? Тому що все одно ж, як ви кажете, все одно магніт Луцька, ну от як не крути воно буде. Тим паче, знаєте, коли зараз заходиш навіть на сторінки політиків, вони кажуть, що наш не взяла Орда, не візьме й Московія, і навіть такий бікборд висить в місті. Так. З нашою повністю всіма вежами нашого замку, який вистояв, знаєте, навіть ще один такий принцип такої нескореності і Луцька, і Волині. Так, наша є твердиня. Там сховатися, ось безумовно, так. Є у нас під костелом святих апостолів Петра і Павла, це от, власне, в Старому місті найбільше бомбосховище. Яке... Підземелля. Воно підземелля, але і вважається як бомбосховище в разі тривоги. І ми наполягаємо і рекомендуємо от від початку, в березні місяці, коли почали працювати гіди, коли вони висловили бажання проводити безкоштовні екскурсії спочатку для переселенців, то обов'язкова умова, що по маршруту мають бути, вони повинні знати, де є
є місця для того, щоб сховатися на випадок тривоги. Ну, ось я впевнена, в музеї сучасного українського мистецтва там точно є де сховатися. Там є і картинні виставки безпосередньо в підвальних приміщеннях. Це, мабуть, теж одне із таких місць, звичайно, яке дуже популярне. Після замку нашого. Після замку, я не договорила, хотіла ще сказати про унікальну виставку, яка сьогодні в художньому музеї, хоч і евакуйована основна експозиція, але сьогодні там виставка Олександра Дешка і Леонори Сабової Дешко. Це чудова експозиція, яка розповідає історію міста. Це і плакати, і графіка Олександра Дешка. Рекомендую усім відвідати. Вона тривала, ця експозиція. Я думаю, вона ще буде довго. Тобто в замок можна пройти? У будь-якому випадку в замок працює? Замок працює, він почав працювати з березня місяця. Так само працює художній музей, де є повністю у всіх кімнатах, вона заповнена роботами Олександра Дешка і Еленори Дешко, де можна побачити цікаві полотна. Працює Луцький кликун. О, до речі, я хотіла сказати, чи на вежі є у нас кликун, який гімн співав, якщо не помиляюся, виконував гімн 6 березня, на День кликуна. 6 березня, на День кликуна, і це для нас стало таким стимулом не боятися і працювати попри все. Тому що наш Андрій Луцький кликун сказав, що я вийду, я не боюсь, я хочу сурмити. І ми вирішили, що це буде гімн України. Якщо раніше він виконував «Волинь моя», то сьогодні це гімн України, і це для підняття нашого такого бойового духу, нас, лучан, волинян і всіх українців, які до нас приїхали. Тобто він і далі виконує гімн України? Безумовно, щодня о 12-й і у вихідні святкові о 12-й і о 18-й він сурмить звісної вежі. Навіть можна свою екскурсію так підлаштувати, щоб не пропустити. Далі до музею, Так, музей сучасного українського мистецтва, ну теж там багато що є евакуйовано, але і працює експозиція, і відбуваються нові якісь творчі заходи, і відкриття, і презентації, дуже багато цікавих і музичних, і поетичних. І нещодавно була виставка карикатури на воєнну тематику. Це наша колега з Миколаєва, яка змушена була евакуюватись до Одеси, і вони, власне, в Одесі започаткували цю виставку, і вона як амбасадор Південного краю, вона з цією виставкою об'їхала дуже багато міст і регіонів України, і я горжуся, що ця виставка також була присутня і у нас в Луцьку. Що ще можемо з таких, знаєте, наших місцевих фішок, можливо, навіть територіальної громади? Ви сказали, дійсно, Луцьк наскільки збільшився, ну, а ми, якщо чесно, знаєте, там ось, ну, Прилуцьк дорогу знаємо, але там теж є, от я зараз запитаю, в Прилуцьку ж теж, зокрема, є ж історичний об'єкт. Ну, в Прилуцьку так. І там була навіть одного часу певна така навіть акція з боку вашого управління. Там залишилися залишки маєтку Габріелі Запольської, відомої польської драматургині, акторки, і це всього лише 4 стіни, але нам здалося, що гріх буде, якщо ми їх втратимо. І 2 роки тому ми, а то й 3 роки тому, ми почали проводити там толоки і за участю місцевих жителів. Я пригадую, Гармидер там виступав. Так, і коли ми провели декілька таких толок, ми вирішили, що потрібно проводити заходи, щоб привернути увагу до цього місця, щоб люди знали, що воно тут є. І ми провели в рамках арт-променаду в минулому році один із днів. Ми присвятили постаті Габріелі Запольської. Ось вона була такою емансипованою жінкою, і поряд з нею ми розповідали історію Лесі Українки, яка теж була неординарною особистістю, і про першу жінку-українку-композиторку ми говорили, Стефанію Туркевич. І, власне, там звучала її музика, тому що цей проект покликаний розповідати про історію і архітектури через призму музики. Ось там був доволі цікавий такий захід. Ну і, власне, ми ознакували теж його таблицею і внесли на Google карти. Жидичинський монастир, так, одна із найдавніших лавр, як сьогодні говорять, це теж той об'єкт, куди ми рекомендуємо їхати і організовуємо спільно з центром паломництва, який розміщений на території монастиря,
із нашими колегами такі екскурсії спільні Луцьк плюс Жидичин. Ось скансен в Рокинях теж сьогодні активно почав розвиватись, проводити заходи патріотичного виховання. Так, мабуть, вже тричі було, якщо я не помиляюсь. Так, там можна побачити, яким було Волинське село, яким воно і часто сьогодні можна побачити, яким воно є. Так, і відбуваються цікаві такі заходи, туди теж ми рекомендуємо їхати, розповідаємо про ці об'єкти. Олика, так, це той об'єкт, який теж... Що він не в рамках він громади, не в рамках, але... так, громади, але це те, що ми, про що ми розповідаємо туристам нашого міста і рекомендуємо туди поїхати. Взагалі, от зараз на сам кінець нашої програми будемо говорити, а що в цьому році буде? Ви знаєте, от ніч у Луцькому замку, хто знає, вона завжди була і була кожного року різна, і кожного року все одно натхненною такою була. Луцьк Фудфест, зараз ви бачите, є бікборди про те, що це відбудеться, ось чули тут і резиденцію натхнення, і Луцьк музичний, і Луцьк променад, правильно? Mm-hmm. Ось це все, що воно ось з цими величезними фестивалями? От з Бандерштатом теж, який був на території громади. Бандерштат, ми от вже почули від організаторів, що перенесено на після перемоги. Ніч в Луцькому замку, я теж переконана, як тільки ми здобудемо перемогу, відбуватимуться усі масштабні заходи, які ми так любимо і які полюбили українці, і заради яких вони приїжджали до нашого міста. Це коли... і ніч в Луцькому замку, це князівський банкет. Ось Луцьк Фудфест анонсовано і не знаю, в якому форматі він буде відбуватися, ну, побачимо. Це 5-8 серпня. Серпня, так. Угу. Так. Ось, але тим не менше... Луцьк музичний, ось цей напрямок. Так, незважаючи ні на що, ми створюємо невеликі такі події за участю невеликої кількості людей. Зокрема, нова туристична екскурсія була реалізована, і вона діятиме на постійній основі, її можна замовити для 25-30 людей. Луцьк музичний – це екскурсія, яка починається від Волинської філармонії, і, власне, вона розповідає про музичні установи, про мистецьке середовище, яке у нас склалося там з середини 20-го століття і до сьогодні, так? І давніші теж часи. І, власне, ми розповідаємо про Волинську філармонію, про ті колективи, які там створювались, функціонували, які сьогодні є його візитівкою, так? Про створення Волинського народного хору, про... оркестр Кантабіле, про відомих там зірок української естради 20-го століття, там Віа Світязь чи Тріо Маренич, Василь Зінкевич. Ще цікавою є така невелика кімната на території філармонії, де можна ознайомитися з пристроями звукозапису сторічної давнини, так, і до сучасності. Це і грамофони, фонографи, патефони, платівки, далі диски і флешки. Тобто історію кожного цього пристрою гід розповідає. Але родзинкою цієї екскурсії є, мабуть, те, як ми переміщуємося. Тому що коли ми придумали, що ми будемо розповідати про філармонію, а далі ми не знали, як нам потрапити до центру міста, тому що доволі такий розтягнутий маршрут. І я згадала одну із таких історій спілкування моїх особистих із Антоніною Маренич, яка розповідала, як вони з Тріо їздили на гастролі автобусом. І це такий давній автобус 50-х років, 58-го року випуску, здається. І от, власне, звернувшись до директора філармонії, він сказав, що цей автобус є, ми його реконструюємо. І, власне, цей автобус сьогодні перевозить під супровід музики того часу наших гостей. Ми їдемо до на театральний майдан, далі до першої музичної школи, де ми знайомимося, де розповідаємо про Волинську школу сопілкарства. Адже в першій музичній школі працює вчитель переможців Євробачення, так, Юрій Фокшей. І, власне, він вчив їх мистецтву грі на сопілці. І там ми розповідаємо, якою є Волинська сопілка, які є види цього духового інструменту. Так, до речі, зразу про сопілку. Сопілка з лесеного ясена. Так. Це така унікальна річ, коли лесен ясен, пам'ятаємо всі історії,
історію, коли він впав. Всі пригадують, так, цю величезний масив дерева. Ми всі чули про те, що частково будуть зроблені якісь елементи, можливо, там на згадку про цей лесен ясен з дерева вистругані. Але тепер знаємо, що є лесена сопілка саме з цього ясена. Вже зараз нині новий, а той ще попередній, дуже-дуже столітній. То де ця сопілка є з ясена? Її можна придбати в центрі туристичної інформації та послуг. Вона справді саме з тої деревини? Так, справді саме з тої деревини. Я сама бачила, яку деревину брали. І ну, будь-який спеціаліст може сказати, що це ясен. І це, власне, саме той ясен. Коли впало дерево, ну, багато було справді розмов. Ми хотіли, щоб було створено багато сувенірів. І частково вони, я знаю, що з них зроблені іграшки в Княгининівському музеї, так? І частково було передано для майстра середньовічних музичних інструментів Дмитра Березюка. І коли от вже, мабуть, ми тоді відразу думали, от ця історія Лукашева сопілка, Леся Українка, а вже коли пішла мова про переможців Євробачення, це, мабуть, от сам Бог велів, що це має бути сам створений сопілка. Такий сувенір, сопілка. Тому що найкращі сопілкарі від Лукаша до переможців Євробачення – волиняни. Є ще один момент. Що у нас там зі стиром? Чи є там сплави? На чому є тут сплави? І чи це може бути теж частиною такого, знаєте, екскурсійного і приємного відкриття нашого міста? Так, великою популярністю користувалися прогулянки на катері. На жаль, в цьому році катер не зійшов на воду, незалежних від нас причин. Але з'явились нові види відпочинку на воді. Це сплави на байдарках, на каяках, на сапах. Ось це дуже популярний вид відпочинку. Теж можна звернутися в центр туристичної інформації, аби дізнатися умови, кількість там в групі, яка повинна бути, і які є маршрути, бо їх є декілька, є довші для таких вже досвідчених професіоналів, є коротші в межах міста, де можна побачити старе місто, якісь об'єкти туристичні. Ого, і спланувати для своєї родини або ж фірми, або підприємства ось таку прогулянку на стару. Погодьтеся, це, мені здається, і здорово, і відволікає, найголовніше, від стресу, в якому ми живемо. На сам кінець, пані Катю, а що в нас буде з промоцією міста після перемоги? Я впевнена, що весь світ захоче дізнатися більше про Україну і ось про родзинки всього. Знаєте, ті, хто зараз нині території в тилу, ті якісь культурні, історичні місцевості нашої центральної України. Як ви думаєте? Що воно буде на часі? Ну, як би це жорстоко не звучало, але справді війна зробила найбільшу промоцію нашій державі у світі. Раніше, коли ми їздили на туристичні виставки, то було складно розповідати про місто Луцьк, нам треба було розповісти, де ж знаходиться ця країна Україна. Так, ми відкривали карту і показували на карті. Сьогодні кожен громадянин світу так знає, де знаходиться ця країна, і люди вже хочуть до нас їхати. І є такі, що їдуть, і ми, спілкуючись з колегами там в Києві, ми знаємо, що є ті, хто вже приїжджають навіть з такою туристичною метою, але, безумовно, дуже багато їдуть, мабуть, з іншими якимись місіями, волонтерськими, дипломатичними. Що ж стосується того, що буде після, то я переконана, що усі захочуть познайомитися з нашою культурою, познайомитися з українцями і побачити, так, наші міста, і побачити в тому числі і ті міста, де відбувалися бойові дії. От, хоч про це зараз тяжко говорити, але є навіть такий вид туризму, як воєнний, військовий Чорнобиль, туризм. Навіть так знаємо, наскільки так. Він приваблював туристів, мабуть, наймасштабніший туристичний об'єкт, який так, до 2 мільйонів туристів закликав Україну. 100%. От, і вже говорять про такий вид туризму, як туризм солідарності. Тобто ті країни, які сьогодні солідарні з нами у боротьбі з агресором, з нашим ворогом, хочуть їхати і будуть їхати до нас, аби це і підтримка, напевно, з свого боку, так, їхня? Безумовно, тому що туризм – це теж свого роду інвестиції. Туристи – це наші інвестори, які залишають кошти, подорожуючи, так, будь-якою країною, а в нашому випадку нашим містом, так, нашою країною, вони залишають кошти, проживаючи, так, вони сплачують туристичний збір, вони оплачують своє харчування,
вони купують квитки в музеї там, чи на якісь заходи, фестивалі, і все це є вклад в економіку. Туризм – це в першу чергу економіка. Я впевнена, пані Катю, що вам роботи буде попереду дуже багато. Зустрічі усіх, хто приїде до нас обов'язково після перемоги. Чомусь так хочеться вірити, що це вже буде наступного літа, обов'язково, правда? Віримо в це. Дякую, Катерині Тіліпській. Нагадаю, начальниця управління туризму та промоції міста була гостем нашого ефіру і говорили про все, що відбувається з туристичної точки зору у нашій Луцькій громаді. Бережіть себе. Дякую. І всіх колег. Ну, а я всім кажу, що ми не прощаємося, ще побачимося сьогодні. Будьте з 12-м інформаційним. Ну і не забуваємо, що Луцьк – приємне відкриття. Тут завжди і для місцевих можна знайти вкотре, що побачити вперше.